Пісня шоста. Зміст шостої пісні. Тридцять другий день. Афіна у вісні спонукає навсікаю, дочку феакійського ладаря Алкіноя, йти разом з подругами й служницями прати білизну у струмку. Вони... Ладнаються спранням біля того місця, де Одісей лежить у глибокому сні. Прокинувшись від їх голосів, він наближається до Навсікаї і просить їй дати йому одяг та пристанище. Владарівна запрошує його йти слідом за нею до міста і дає потрібні поради. Він супроводить Навсікаю, до Паладиного гаю, що був недалеко від міста. Прибуття Одіссея до Феаків. Так незламний в біді, спочивав Одіссей богосвітлий, сном оповитий глибоким. От саме в ту пору афіна, в землю племен феакійських. Прийшла у їх місто славетне. Здавна жили вони десь в гіпереї широкопросторій, близько країни диких і буйних кіклопів, що часто з ними до бою ставали, потужнішу маючи силу, тим то відтіль на всі той боговидний і переселив їх в схерії їх, обсадив від людей. Промислових далеко, муром навколо все місто обвів і оселі поставив, храми богам збудував і поля поділив на ділянки. Керою здолений вже відійшов він в оселю Аїда, тож керував Алкіной тямовитістю богу подібний, в дім Алкіноя війшла ясноока богиня Афіна, про поворот Одісея, відважного дбаючи, в мислях, в спальню проникла майстерно обладнану, де спочивала дівчина вродою й станом струнким до богині, подібна, мужнього то Алкіноя прекрасна дочка на Дві біля неї служниці, красою з харитами рівні. Спали обапули світлих дверей, зачинених міцно, подувом вітру вона до дівочої лине постелі, в головах стала над нею й розмову свою починає, вигляд прибравши дочки мореплавця діманта, з якою, бувши однолітком, змалку, та дівчина подругувала. Вигляді цьому ясно ока й мовить Афіна, чи породила тебе навсікає недбалою мати, світлі одіння лежать без жодної в тебе уваги, близько твій шлюб то належить самій одягнутися гарно і тих наділити усім, хто тебе на весілля вестиме. Тимто й сама між людьми набудеш ти доброї слави і радістю батька свого і матір поважну потішиш. Отже у досвіта прати білизну ми підемо разом. Я із тобою піду помічницею, щоб якнайшвидше впоратись з платтям адже недовго тобі дівувати. Кращі бо з поміж феаків тебе уже сватають люди, ти бо й сама, і рід твій найкращі у нашім народі. Тож на світанку збуди славетного батька, хай в повіз мулів велить запрягти, щоб могли одвести ви на ньому всяке вбрання й пояси, й покривала усі білотканні, Краще й для тебе самої не пішки до пралень ходити. Надто далеко бо їх влаштували за стінами міста. Так, оповівши їй все, пішла ясноока Афіна знов на Олімп, де кажуть свою непохитну богове мають оселю, ні вітер не зрушить її, не зволожить, повіддю злива, ні сніг. Не окриє лиш чисте повітря, Лється безхмарне і світле, навколо прозориться сяйво. Так цілі дні там боги в утіхах проводять щасливі, дівчині, давши пораду, туди відійшла Ясноока. Встала Еос Ясношатна І збудила від сну навсікаю. Гарно убранну своїм, здивована сном незвичайним, швидко в покої батьків побігла вона сповістити любого батька й матір. Обох вона дома застала. Мати служницями вже над вогнищем хатнім сиділа, і пряжу сукала пурпурну. А батька перед дверима стріла вона на нараду керманичів люду славетних, він уже йшов, видатними феаками кликаний рано. Близько до любого батька вона підійшла і сказала Таточку любий, звели запряхти для мене високий міцноколісний віз. Щоб могла довести я на річку прати добротне вбрання, що у мене лежить, забрудніле. Треба й тобі, що в раді буваєш між радників перших завжди чистому тілом в одежі охайній ходити. П'ятеро любих синів зростив у своїй теоселі, двоє одружені, три юнаки у квітучому віці. Вимитій чисто одежі, бажають вони в хороводи, наші ходити, про все це сама я подбати повинна. Мовила так про жаданне ж весілля, ще сором було їй батькові мовити, сам здогадався і так відповів він, Доню, ні мулів тобі, ні іншого я не відмовлю. Іди собі, зараз тобі запряжуть мої слуги високий, міцноколісний віз, приладнають і короба зверху. Мовивши це, служників він покликав, слухняно зійшлися, і вози для мулів на добрих колесах вони спорядили, мулів сюди ж привели і зразу впрягли у той повіз. Дівчина світлі вбрання принесла, із комори, забравши, і склала у коробі зверху на добре гембльованім возі. Мати ж у кошику їй поживну поставила їжу, ласощі всяких поклала, й вина налила їй до того в козячий міх. От зрештою, дівчина сіла на повіз, Масла пахучого мати їй тут подала в золотому слойку після купання себе і служниць намастити, Вішки блискучий батіг у руки взяла навсікає. Лунко хльоснула ним і ступотом мули побігли. Дівчину з платтям тоді повезли вони кроком невтомним. Ще й не саму гуртом поспішали за нею служниці. Так досягли вони всі течії повноводої річки, пралень було там багато, і стільки води протікало в струмнях світлих, що можна вбрання найбрудніше попрати. Ставши на місці, вони із повозу випрягли мулів, вздовж вирового потоку їх далі погнали й пустили, пастися в луках медяних, із повозу потім обіруч, плаття вони поздіймали і в темну їх кинули в воду, в ямах топтали, старанно змагаючись поміж собою. Бруд весь, одмивши білизну, вони почали полоскати і на піску розстелили уздовж узбережжя морського, там, де хвиля на сушу дрібні камінці викидає. Потім скупались самі і, доблиску, намазавшись маслом, тут же, на березі річки, обід споживать посідали, вогку ж білизну лишили на ясному сохнуть від сонні. Волю поївши, сама, і служебниці разом із нею, в м'яч почали вони грати, пов'язки з голів поскидавши. Перед у ігрищах білораменна вела навсікає. Так, стрілоносна на ловах, блукавши між гір Артеміда, Високоверхий Тайгет і стрімкий ерімант оббігає, тішиться диких полюючих вепрів і оленів бистрих, з нею там німфи гуртом польові забавляються, доньки Зевса Егідодержавця, і серцем лито звеселилась. Вище за всіх головою й чолом Артеміда, між ними. Легко богиню впізнати, хоч всі вони рівно прекрасні, так поміж юних служниць вирізнялась незаймана діва. Врешті, коли уже час настав їм додому вертатись, мулів вони запрягли, поскладали одежу помиту, спосіб надумала знов ясноока богиня Афіна, як Одіссея збудить. Щоб побачив він діву прекрасну і провела б його в місто вона до людей феакійських. кинула м'яч у служницю, вождева дочка всікає, тільки не влучила, він у вируючу хвилю потрапив. Голосно скрикнули всі, і Одісей Богосвітлий прокинувся. сівши так у душі і думках, він почав міркувати. Горе мені до кого, в яку я країну потрапив, чи непривітні й дикі тут люди, що правди не знають, чи доброзичливі серцем гостинні і богобоязні? Лагідний гомін дівочий, здається, до мене, долинув, Хто це німфи, що в горах живуть на безкетах стрімчастих, чи при джерелах річок, та стелених травами луках, може, нарешті я близько оселі людей ясномовних, треба самому мені побачити це й дослідити. Мовивши так, виповзає з кущів Одіссей богосвітлий, в хащах густих, відломивши рукою м'язистою гілку з листям зеленим, щоб тіла прикрить наготу соромітну. Вийшовши він, мов би, той, Лев, що виріс у горах, і сили, певен своєї крізь бурю, і дощ із близьком огнистим, в хтивих очах на биків, і овець поривається в полі, і оленів диких полює. Утроба його спонукає, навіть в обори міцні, подрібну пробиватись худобу, зважився так одісей. До дівчат підійти пишнокосих, бувши нагим, до цього його приневолила скрута. Був він жахливий на вигляд, обліплений тванню морською. Втрепеті розтіч усі по берегу порозбігались, лиш Алкіноєва донька одна зосталася, Афіна – Мужність їй вклала у серце, і страх і суглобів прогнала. Сміло стояла вона перед ним, Одісей же вагався, краще коліна обняти прекрасної дівичі, краще, стоячи, отдалю неї, неї, зворушливим словом благати, одіж йому принести і шлях показати до міста. Так він, міркуючи, визнав. Нарешті, що буде найкраще, стоячи оддаль її зворушливим словом благати, але колін не торкатись і дівчину тим не гнівити. Отже, розсудливо він і зворушливо мовив до неї: Хто ти, богиня чи смертна, тебе на колінах благаю? В разі одна ти з богинь. Що простором небес володіють, то з Артемідою тільки, Великого Зевса дочкою, виглядом, постаттю, величчю можу тебе порівняти. разі ж одна ти із смертних, що нашу заселюють землю, тричі щасливі тоді, твій батько й мати поважна, тричі щасливі й брати твої. Щирою радістю завжди їм загрівається серце, тоді, як тебе вони бачать, парость квітучу свою в танку хороводного кола, але за всіх буде той, щасливіший у серці своєму, хто, перевищивши інших дарами, введе тебе в дім свій, досі ніде бо між смертних мої ще не бачили очі мужа чи жінки такої. Дивлюсь я на тебе й дивуюсь. В Делосі тільки колись поблизу вівтаря полона, бачив таку ж прекрасну я пальми квітучої парості. Я там, бував, і багато супутників вірних зі мною, їдучи в путь, що на ній, зазнали ми стільки нещастя. Глянувши тільки тоді, зачудований серцем стояв я довго. Таких бо дерев ще ніколи земля не ростила. Так і на тебе дивлюся, я з подивом, жінко, колін же страшно твоїх доторкнутись. Тяжке мене лихо спіткало. Вчора, на день лиш двадцятий, умкнув я з багрового моря, де під порибами бур від огії острова хвиля гнала так довго мене, Сюди ж якийсь бог мене кинув нині, щоб нових напасти й зазнав я, бо ще, я гадаю, їм не кінець, ще багато боги їх мені призначили. Зглянься ж, Владарко, тебе, перетерпівши стільки нещастя, першу зустрів я. З інших людей я нікого не знаю, хто в цьому місці живе й володіє цією землею, шлях до міста мені покажи обгорнутись дай клаптем. Зряден, що ними ти одіж сюди везучи накривала. Вічні боги віддадуть тобі всім, чого прагнеш душею, мужей домівку тобі подарують, і згоду в родині повну, нічого немає певнішого і кращого в світі, тільки б у злагоді повній жили і домівку тримали, муж із жоною, одним ворогам лиш. На заздрощі злісні, приязним людям на радість, найбільше ж собі на утіху. Відповідь білораменна сказала йому на всікає ти ні на дурня, чужинце, ані на лукавця не схожий. Щастям бо всіх наділяє однаково Зевс Олімпійський, гідних людей і поганих. Вже як кого сам побажає, те, що тобі подає він, тобі й перетерпіти треба. Нині до нашого міста і в нашу країну прибув ти, отже ні воді жити і ні в чому нужди не зазнаєш, що потерпілому треба, коли допомоги він просить. Місто тобі покажу і назву тобі ймення народу. Городом цим і землею феаки давно володіють, я ж дочка Алкіноя, відважного їх можновладця, має, бо він у феаків і силу, і владу велику. Мовивши так, до служниць пишнокосих вона проказала Стійте, служниці, куди бо тікаєте, мужа уздрівши. Наче вважаєте ви, що він чоловік злоумисний, ще не було між живущих, ще смертний такий не родився, хто б до країни цієї прийшов, несучи до феаків злу ворожнечу, велика бо ласка до нас у безсмертних. Одаль від інших людей, на краю многошумного моря ми живемо, і чужі поміж нас не мішаються люди. Нині ж до нас заблукав блуденник оцей бідолашний, треба про нього подбати під захистом Зевса самого всі подорожні і вбогі, і найменший дарунок їм любий. Дайте ж на швидше, служниці чужинцеві їсти і пити, та покупайте у річці його, де от вітру затишно. Так вона мовила, і всі, Одна одну вони поскликали, в затишку там Одісея вони садовлять, де сказала їм на всікая дочка Алкіної, відважного серцем, плащ і хітон вони й інше кладуть біля нього одіння, масла рідкого йому у збаночку дають золотому, митись провадять його у хвилі потоку ясного. Відповідає служницям на це одісей Богосвітлий, станьте но, оддаль, дівчата, щоб сам міг обмити я себе твані, солоний намул, і маслом собі намастити тіло, давно, бо його запашна не торкалась олія. Але відкрито при вас я купатись не буду Бо голим сором мені між дівчат пишнокосих тут показатись. Мовив він так, і пішли вони всіка навсікаї, сказали. Стіла тоді, у потоці, почав одісей Богосвітлий, твань обмивати, що спину і плечі укрила широкі, піну обтер з голови, нанесену морем невтомним, начисто потім обмивсь і, доблиску, намазавшись маслом, одіж нову надягнув, що дала йому дівчина юна. Зевсова донька Афіна тоді Одісея відразу вищим зробила на зріст і повнішим, і кучері пишні, мов би вінок з гіацинтів йому над чолом спорядила, наче тямущий митець, що золотом срібло вкриває, Різних умінь від гефеста й палади Афіни навчений, радує ока тонкими утворами свого мистецтва, так вона вродою плечі й чоло йому гоже окрила. Берегом моря пройшов він і сів віддаля, чарівною, сяючи вроди своєї красою, здивована діва. Словом таким до своїх служниць пишнокосих звернулась. Слухайте, білораменні дівчата, що я скажу вам. Цей чоловік не без волі богів, що живуть на Олімпії, в землю феаків прибув богорівних. Раніше, бо справді, він і мені таким неподобним здавався, а зараз. Схожий він став на богів, що простором небес володіють. О, як би зволив такий чоловіком моїм називатись, тут оселитись хотів би, і назавжди у нас залишився. Дайте ж, служебниці, швидше чужинцеві їсти і пити. Так говорила вона, Це почувши, вони їй скорились. І одісеєві зразу позносили їсти і пити. Жадібно світлий почав Одісей у нещастях незламний їсти і пити. Давно бо не знав він ніякої їжі. Білораменна і знову намислила щось не Випрану одіж зібравши, на повіз її поскладала, мулів міцнокопитних впрягла. І зійшовши на повіс, так одісея просила і словом таким умовляла: Встань, бо, чужинце, ми їдем до міста, тебе проведу я в дім премудрого батька мого. Кажу тобі там ми всіх найкращих людей, феакійських побачимо разом, тільки но он як зроби. Ти, здається, мені небестямний». Поки ітиме нам путь крізь поля і оброблені ниви, ззаду, за мулими й повозом ти із служницями разом швидко прямуй, а я по шляху перед вами поїду. Згодом прибудем до міста із муром високим навколо. Гавань чудова обабіч його обмиває вигідно, вхід же до неї вузький». Ставні кораблі крутобокі, вхід стережуть той і кожен із них стоїть під наметом, там же і площа з прекрасним на ній Посейдоновим храмом, ледве донесене в землю там врито каміння навколо, снасті для чорних там суден ладнають і пристрої всякі, линви з лози, ще й вітрила готують. І Весла стругають. Не сагайдак бо й не лук з тятивою феаків на мислі, а корабельне кермо, і весло, і кораблі рівнобокі. В них бо, красуючись, море, вони переходили сиве. Тільки пересудів тих я уникнути хочу, щоб з мене хтось не сміявся. Багато бо є у народі зухвальців, щоб не посмів нам услід, Негідник якийсь говорити, що за чужинець вродливий, ставний, проводжав на всі каю, де вона стріла його, чи не буде він їй чоловіком? Може, в розбитім човні сюди занесла його буря з дальніх країн, бо близьких в нас немає сусідів ніяких. Може, на щирі її молитви із високого неба бог то зійшов і назавжди тепер він залишиться з нею. Краще, як ходячи, десь для себе знайде чоловіка, бо між людей феакійських нікого вона не вважає гідним себе, хоч до неї вже сватились люди найкращі. Можуть, бо так говорити, для мене ж це вийде огуда. Кожну й сама я знеславлю, яка б отаке учинила, супроти волі своїх улюблених матері й батька, вільно б з мужчинами зналась раніше відкритого шлюбу. Отже, поради моєї послухай, чужинце, і швидше поміч дістанеш від батька мого і додому вернешся. Близько дороги тигай там, Афіни побачиш, чудовий. З чорних тополь, струмочок біжить там у луках зелених, там же і батька мого ділянка із садом квітучим, так недалеко від міста, що голос долинути може. Там ти, часинку, посидь, почекай, поки ми аж до міста встигнем доїхать і в дім до батька мого увійдемо. Скоро ж упевнися ти, що ми вже дістались додому. Йди тоді в місто Феаків і всіх по дорозі розпитуй, де Алкіной проживає, мій батечко великодушний. Дім його легко впізнати. До нього й дитя нерозумне вкаже дорогу. Ніхто бо з Феаків іще не поставив дому такого собі, як дім Алкіноя, героя нашого. Отже, в подвір'я, і в дім, увійшовши до нього, швидко пройди по покоях. Щоб зразу війти до моєї матінки, там, при яскраво палаючим вогнищі, злегка стан на колоду оперши, сидить вона й пряжу сукає пурпурну. Любо й дивитись, за нею сидять і служниці. Там же до вогнища того присунуто й батькове крісло, сидячи в ньому, вином він втішається, наче безсмертний, Крісло його обійшовши, матусі моєї коліна, ти обійми і проси, щоб радісний день повороту в край свій побачити швидше, хоч ти ще від нього й далеко. Щойно до тебе вона з прихильним поставиться серцем буде надія тобі побачити рідних, вернувшись в дім побудований гарно, на милу свою батьківщину. Отже, промовивши так, блискучим бичем навсікая, хльоснула мулів і зразу ріки покидаючи берег, швидко побігли вони із тупотом ніг диботливим. Гнала їх звільна вона, щоб услід одісей і служниці пішки встигали за нею і батіг уживала обачно. Сонце зайшло вже, коли до священного гаю Афіни разом дістались вони, одісей там лишився богосвітлий, і розпочав він дочку Великого Зевса благати. Вислухай, Зевса, егідодержавця, дитя нездоланне, Зглянься хоч нині на мене якого раніше не почула в час, коли в морі я гинув землі потрясателем гнаний, дай мені приязнь і ласку знайти у людей фегакійських. Так він молився його почула палада Афіна, але сама не з'явилась, боялась вона свого дядька, славного, що у кипучому гніві гонив Одіссея Богоподібного, доки в свою не вернувсь він Отчизну.